Кто тут русский мир ждал с флагом России на площади? Вы этого хотели, да? Мы вас предупреждали. Это плохая затея. Много раненых. Да? Харків. Удар крилатою ракетою. В найбільшу площу Європи. В площу Свободи. Десятки жертв. Ось така ціна свободи. Ось такий ранок народу України. Це терор проти Харкова. Терор проти України. На площі не було військової цілі, як і в тих житлових районах Харкова, по яких б'ють з реактивної артилерії. Ракета у центральну площу – це відвертий, нічим не прикритий терор. Ніхто не пробачить, ніхто не забуде.